непонятно для себе результат. Ось небезпечний момент, і ми, на жаль, пропускаємо вже на першій хвилині. Що ж ти зробиш? От про що мова йшла, що і в першому матчі не було надто виразної гри в першу чергу у захисті. І ось це підтверджується вже на перших секундах матчу. Навіть не встигли, так би мовити, розігрітись. Подивіться, що все розпочалось. Кльоба скрутив вертів, не зумів дати точну передачу, обрізка і швидка атака Локомотиву у відповідь. Дуже багато простору дали протягнути м'яч. А там передача на Петера Бочка. Який, до слова, вийшов замість Іванушиця. І Йосип Чоріч дали дуже багато вільного простору, погодьтесь. Йосип Чоріч майже усе поле пробіг, спокійно віддає передачу. Ну і той, хто не грав зі стартової хвилини у першому матчі, Петер Бочка, відкриває рахунок не тільки у цьому матчі, але взагалі за сумою двох поєдинків. Прикро, досадно, але ще дуже багато часу у команди Василя Сичка для того, щоб відігратися.